У Пологах чоловік в шоломі, до якого був прикріплений іграшковий літачок, розгулював центром міста і псував вітрини магазинів. Невідомий зафарбовував переважно зображення жінок, чоловіків і дітей. Сліди від фарби він залишив і на одному з банкоматів. Дивні дії чоловіка перехожі встигли зняти на мобільний телефон. Неадекват. Такі дії пологівці повідомили до відділку поліції. Правоохоронця чоловіка затримали. Ним виявився житель міста Пологи 1987 року народження. Після з'ясування всіх обставин чоловіка госпіталізовано до Гуляйпільської психіатричної лікарні. Фарбою він встиг пошкодити близько десятка вітрин, чим завдав матеріальної шкоди місцевим підприємцям. Деякі вітрини вдалося відмити, та більшість зіпсовані остаточно. Справді, мили це все, і я бачила, а там все ж не було.